Путін загнаний у глухий кут і, схоже, впадає у відчай. Ще кілька місяців тому він будував амбітні плани щодо створення цілого Азовського флоту. А вже сьогодні Кремль змушений констатувати закриття чергового морського аналога ВНЕК мегапроекту. Роботи зі створення ракети, вбивці авіаносців, «Змійовик» призупинено. «Змійовик» – далекобійна протикорабельна ракета, про яку в Кремлі вперше заговорили лише влітку минулого року. Російські ЗМІ вмить охрестили її вбивцею кораблів та авіаносців. А на додачу до всього «Змійовик» подекують може ще й нести ядерний заряд. Если говорить о проекте «Змеевик», то он как-то внезапно вынырнул, как чертик из табакерки, в июле прошлого года. И пропаганда российская начала его, скажем так, очень интенсивно пиарить. И якобы это должен быть проект, который направлен на противодействие большим морським групіровкам кораблів вероятного противника. Комплекс мав стати калькою на китайські балістичні твердопаливні ракети середньої дальності з радіусом ураження до 5000 кілометрів. Але за рік із гаком перейти від слів хоча б до якоїсь справи російські конструктори так і не змогли. Реально этот проект существовал, кроме того, что в воспаленном мозгу российских пропагандистов, вот в интернете больше как бы нету никаких признаков. Якщо б він існував хоча б у якості якогось макета, вони б це показали б, розповідали, який би він аналогу ВНЕКу. Якби він навіть хоча б макет, концепт якийсь, тобто про нього не відомо взагалі нічого. Скоріше за все, він перебував на стадії, ну, скажімо так, просто чернових накреслень. Але ну, я не думаю, що там були якісь високі ступені готовності навіть до створення першого дослідного зразка. Замість створення нової ракети російське військове командування лише створювало видимість активної діяльності. Точних сум не знає ніхто, але можна з упевненістю сказати, що на «Змійовик» виділилися мільярди і мільярди рублів, які осіли в кишенях потрібних людей. Я так понимаю, что эти бюджетные средства выделялись на подобные проекты сознательно с тем, чтобы часть из этих денег оседала и в руках чиновников, которые их выделяли. Это отображает те процессы в оборонной промышленности Российской Федерации, когда вынуждены вот то куцое одеяло, которое остается бюджетного финансирования, растягивать так, чтобы можно было согреть какую-то из частей вот этого замерзающего тела оборонной промышленности Российской Федерации. Але якщо бути відвертим, то пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Разом із «Змійовиком» у РФ закрилися й інші перспективні на папері російські військові проекти, на які раніше Кремль жодного разу не скупився. Почалася розробка всіх інших таких от аналогів-нітних проєктів, які ще не літають, просто як концепт. Варто зауважити, найбільший цвях у труні перспектив розвитку російського оборонпрому ще 9 років тому вбила саме Україна. Без наших ракетних та авіаційних двигунів, точної електроніки та систем наведення виробляти нічого путнього РФ самостійно не в змозі. Огромную роль в потере вот этих возможностей Российской Федерации на морском направлении явилась агрессия Российской Федерации против Украины с 2014 года, когда были прерваны вот те кооперационные связи, и Российская Федерация не смогла получать больше двигательные установки производства украинского предприятия. Але недооцінювати супротивника теж не варто. По ідеї, всі його ресурси тепер спрямовані на модернізацію та виробництво снарядів, які вже стоять на озброєнні. Тож менше роботи у нашої ППО в найближчому майбутньому не передбачається.